Тривало затишшя. Після доби без обстрілів бойовики знову вдарили по армійцях. Радбез ООН проти Кремля. Росія порушила конвенцію з використання хімічної зброї. Сутички в Парижі. Курди протестують проти турецької операції в Сирії. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Обміняти бранці у Кремля на російських солдатів, затриманих на Донбасі, запропонувала українська сторона в Мінську. Про це повідомила Ірина Геращенко за підсумками вчорашніх переговорів. Каже, що в Україні понад два десятки засуджених громадян Росії, які воювали на Сході на боці бойовиків. І Україна готова до компромісів задля звільнення українців, утримуваних в полоні на окупованих територіях. Втім, прогресу у переговорах поки що немає, зазначає Геращенко. Так само, як і в питанні відкриття КПП «Золоте» на Луганщині. Ватажки бойовиків блокують будь-які контакти українців з окупованих територій. Затишшя на Сході тривало недовго. На початку доби окупанти з мінометів обстріляли селище Водяне на Донеччині, повідомили у штабі АТО. Напередодні на фронті було тихо. Користуючись цим, українські армійці зміцнювали свої позиції і відточували майстерність ведення бою. Ігор Левинок продовжить. Дощ з мокрим снігом і поривчастий вітер. Військовики жартують, погода для маневрів як на замовлення. Тяжко в навчанні, зате легко в бою. Екіпажі панцерників з 8 бригад оперативно-тактичного угруповання «Луганськ» змагаються на швидкість виконання бойового завдання. Умовно, це знищення ворожої БМП і кулеметної точки супротивника. При поганій видимості задачу екіпаж виконав. Відстрілялися, вроді би, добре. Цілі вражені. Піхотинці, розвідники і штурмовики. Усі екіпажі з бойовим досвідом. На машинах сліди від осколків. Армійці певні, на війні такі навчання вкрай необхідні. А під час перемир'я і поготів. На дальності для БМП-2 1200 метрів і для БМП-1 на 800 метрів. Ну, відповідно, ростові цілі 400, 500 і 600 метрів. Треба підтримувати їхню майстерність, щоб вони не втрачали своїх навичок. Проповзти під колючим дротом, завантажити та розвантажити боєкомплект, вразити ціль з автомата і витягти пораненого з БМП. Усе при повній амуніції. Солдати кажуть, завдання під час навчань подекуди складніші, ніж у бою. Дехто на фініші падає без сил. Присідай, присідай, стане легше. Помагає, то сильно помагає. Коли ти все відробив до автоматизму, і ти менше губишся в бою. Чимало армійців побували в горнилі запеклих боїв – Іловайськ, Дебальцево, Світлодарська дуга. До війни Андрій працював у Слов'янську таксистом, тепер механік БМП. У чоловіка 5 дітей, проте він сам попросився на фронт. Чесно сказати, от син, він зараз учиться в школі, він гордиться мною. Ну, дівчата ще маленькі. І вони от це бачили, що у нас було в Слов'янську. Я не хочу, щоб воно обратно повернулося. Учасників змагань командування обіцяє заохотити цінними подарунками. Після навчань екіпажі відбудуть на передову. Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Анатолій Воробей з Донеччини. Новини телеканал «Інтер». Україна скликає Радбез ООН через незаконні російські вибори в окупованому Криму. Про це повідомив уповноважений президента у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Засідання відбудеться сьогодні о 9 вечора за київським часом у довільному форматі. Тож участь зможуть взяти не лише члени Радбезу, а й інші держави і громадяни. Нагадаю, раніше Петро Порошенко закликав світ не визнавати російські вибори в окупованому Криму. Напередодні ж на екстреному засіданні Радбезу Росію звинуватили у порушенні конвенції ООН з використання хімічної зброї. Представник Великобританії Джонатан Аллен заявив, що Кремль приховував розробку нервово-паралітичної речовини «Новичок», якою труїли екс-шпигуна Сергія Скрипаля і його доньку. Через цю справу офіційний Лондон видворив з країни 23 російських дипломатів. Позицію Британії на Радбезі ООН підтримали Сполучені Штати. Приєднується до цього і Україна, заявив напередодні голова МЗС Павло Клімкін. Він сподівається, що світ відповідно відреагує на загрозу, яку становить Росія для всіх цивілізованих країн.
Ми зібралися тут, щоб обговорити використання хімічної зброї одним із членів Ради безпеки. Дозвольте мені одразу прояснити ситуацію. Сполучені Штати повністю солідарні з Великою Британією. США вважають Росію відповідальною за напад у Сполученому Королівстві на двох людей із застосуванням нервової речовини. У небезпеці опинилися десятки цивільних. Напад на копів у Києві. На Троєщині, коли поліцейські перевіряли документи в одного з жителів району, той жбурнув у патрульне авто гранату. Речник МВС Артем Шевченко на Фейсбуці повідомив деякі деталі. Вибух стався на зупинці громадського транспорту, пошкоджено поліцейський пріус, торговельний кіоск і павільйон зупинки. Самі ж правоохоронці серйозно не постраждали. Нападника затримали. Надія Савченко прибула на допит в СБУ. Нардеп проходить як свідок у справі Володимира Рубана, якого підозрюють у підготовці замаху на керівництво країни і плануванні терактів. Це вже другий виклик на допит. Перший Савченко пропустила, бо зустрічалась з європарламентарями за кордоном. Перед тим, як зайти до будівлі СБУ, нардеп повідомила, що готова взяти заарештованого Рубана на поруки. Тим часом, виступаючи у Верховній Раді, генпрокурор Юрій Луценко заявив, що сьогодні внесе подання про зняття Савченко недоторканності, її затримання і арешт. Віктора Януковича допитають у режимі відеоконференції. Так вирішив Оболонський райсуд Києва, який розглядає справу про держзраду президента-втікача. І адвокати, і прокурори на віддалений допит погодилися. Напередодні суд цілий день вивчав документи звинувачення. Суддя закликав сторони вже зараз готуватися до дебатів, які призначили на 18-19 квітня. Втім, захист наполягає на відеодопиті ще одного свідка – з Мінська. А для цього знадобиться час. Сторона звинувачення категорично проти затягування процесу. Допит про міжнародну правову допомогу може бути виконаний там за місяць-півтора, ну майже за два місяці, а саме щонайменше за цей термін тільки має бути відправлена повістка. Тому ми сподіваємося на рішення суду про те, що він дасть можливість допитати нашого свідка з території Республіки Білорусь. Сторона захисту не чергово четвертий раз не готова до дослідження та вивчення своїх вже матеріалів, своїх доказів. І у зв'язку з цим було перенесено судові засідання на інші дати. А також було встановлено, що сторона захисту не забезпечила прибуття своїх свідків встановленим судом. На хабарі у 100 тисяч гривень впіймали голову одного із сіл Рогатинського району Івано-Франківщини. Таку суму посадовець вимагав від місцевого жителя за дозвіл на оренду 14 гектарів землі. Діяв сільський голова не сам, а у змові з начальником райвідділу агропромислового розвитку. Затримали його під час передавання грошей. Здирникам загрожує від 8 до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Також під час проведення огляду в його кабінеті було вилучено 5 тисяч гривень. Ці 5 тисяч гривень він отримав від другого громадянина, також за земельне питання. На Полтавщині у селі Кротівщина горіла школа. Пожежа сталася в день, коли діти ще були на заняттях. Зайнялося в одному з класів. Полум'я швидко перекинулося на дах будівлі. Вчителі вивели зі школи 60 дітей ще до приїзду рятувальників. Вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. Причину займання ще встановлюють. У місті Сміла на Черкащині місцеві активісти хоронили міські дороги. Цю ділянку на в'їзді до райцентру капітально не ремонтували десятиліття. Тож разом зі снігом там зійшли залишки старого асфальту. Щоб привернути увагу чиновників, смілянські активісти влаштували перформанс. Напередодні на узбіччя дороги принесли старі шини та імпровізовану труну. Якщо влада не відреагує, активісти обіцяють звернутися до Верховної Ради щодо перевиборів у Смілі. Мер райцентру повідомив, що ремонт доріг заплановано, але тільки головних. Це вже надзвичайна ситуація, в'їзду в місто немає. Зараз влада повинна спрацювати оперативно, що вже просто не буває. Тому що зараз треба засипати ці ями. Ми даємо термін до 28 березня. Ми хочемо почути, скільки, як і в який термін будуть відремонтовані дороги. Ми проекти робимо знову Соборна, Незалежності, Мазура. Тобто основні, по яких щодня їздять тисячі смілян. Саме смілян. Оці дороги будуть робитися.
Правоохоронці викрили двох сутенерок, які влаштували секс-бізнес у двох областях – Тернопільській та Івано-Франківській. Організувала його молода дніпрянка разом з компаньонкою з Івано-Франківська. На них працювали 4 дівчини-повії. Поліції вдалося не лише затримати усіх секс-працівниць, а й встановити особи клієнтів. Сутенеркам загрожує до 7 років ув'язнення. Функції сутенерші входило розміщення оголошення, остання винаймала квартиру для надання послуг, також підшукувала молодих дівчат. Було проведено обшук, під час якого було вилучено мобільні телефони, за допомогою яких сутенерша розміщувала оголошення про надання сексуальних послуг. Також було вилучено комп'ютерна техніка, записники, банківські карточки, на які останні переправляли дівчата кошти. Контрабандних цигарок на майже 70 тисяч гривень вилучили прикордонники за минулу добу. Найбільшу партію, понад 1000 пачок, намагалися перевезти через пункт пропуску до Манове. Тютюном спритники нашпигували паливний бак, передні сидіння і колеса автівки. І ще по 500 пачок прикордонники виявили у 3 машинах на пропускних пунктах Рава-Руська і Шегині. Нашої з вами допомоги потребує маленький Матвій. Йому лише 6 місяців і половину свого життя хлопчик бореться з тяжкою недугою. Діагноз лікарів – комбінований імунодефіцит. Єдиний шанс на одужання малюка – трансплантація стовбурових клітин кісткового мозку. Але вартість такої операції – 120 тисяч доларів. Для рідних Матвійчика ця сума непідйомна. Матвій народився здоровою дитиною. Проблеми почалися, коли малюкові було 3,5 місяці. Раптово піднялася температура. Викликали лікарів додому, і чергового, і нашого сімейного. Нічого такого особливого вони не побачили, сказали, що це щось вірусне. І коли дитина почала рвати, ми зрозуміли, що це вже щось не то. Серйозніше. Довелося викликати швидку і терміново вести дитину до лікарні. Відтоді встановити діагноз хлопчикові намагалися не в одному медзакладі. Нам ставили і сепсис, і менінгіт, і пневмонії. У нас була і реанімація, і штучна вентиляція легень. І у нас почалася підозра на первинний імунодефіцит. І дали аналізи, і нам його підтвердили. Зараз разом із мамою він у столичному Охматдиті під наглядом лікарів. Фахівці кажуть, хвороба Матвійчика вкрай небезпечна. Люба інфекція для нього може виявитись фатальною. Для того, щоб, тому що імунна система дитини не працює. Вона не може відповідати на якісь інфекційні чинники. Він свої 6 місяців вже переніс сепсис, він переніс пневмонію, він переніс коліт. Єдиний шанс на одужання для дитини – термінова трансплантація кісткового мозку. Лікарям вдалося стабілізувати на цьому етапі його стан. Але це, на жаль, так довго тривати не може, тому що імунна система вичерпується, а нові клітини не виробляються. Тому дитині треба... негайна допомога. У нього не так багато часу. Братів і сестер у хлопчика немає, а батьки як донори не підійшли. Неродинну трансплантацію погодилися зробити в Туреччині. Але рахунок клініки у 120 тисяч доларів. Для молодих батьків захмарний. Благодійні фонди поки що теж допомогти не можуть. Наразі ще до кінця мені день не переміть. Ніякий благодійний фонд. Але вони кажуть, що всюди велика черга, вже є, вже заповнено. І тому так. Ми вирішили, як то кажуть, самим проводити все. Батьки Матвійчика вірять, з допомогою небайдужих їм таки вдасться вилікувати сина. І свої перші кроки він робитиме вдома, а не в лікарняній палаті. Анастасія Старовойт, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер. Нагадую, 120 тисяч доларів – стільки вартує життя цього хлопчика. Давайте усі разом допоможемо Матвійчику. Реквізити банківських карт його батьків і контактні номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Також докладну інформацію можна знайти на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо».
Близько 300 курдських демонстрантів протестували перед американським посольством у Парижі. Так учасники акції хотіли привернути увагу США до наступу турецьких військ на сирійську провінцію Африн. Наминулося без сутичок з поліцією. Правоохоронці зупинили активістів, щоб перевірити документи. Ті чинили опір і проти мітингарів застосували сльозогінний газ. Кількох людей поранено. Операцію «Оливкова гілка» турецькі війська розпочали 2 місяці тому, щоб витіснити курдів з південного кордону країни. Загадкова подія в американському штаті Іллінойс. Там знайшли нобелівського лауреата з хімії Еїті Негісі і його дружину, яких шукали з понеділка. Жінку виявили мертвою на звалищі, а Негісі не зміг пояснити, що сталося. Сказав лише, що їхав з дружиною в автівці в аеропорт. Його госпіталізували. Слідчі припускають, що пенсіонери заблукали. Вчений пішов по допомогу і не повернувся. Слідів насилля на тілі його дружини не виявили, але поліція наполягає на розтині тіла. Нижня палата парламенту США ухвалила закон проти збройного насильства. 50 мільйонів доларів підуть на фінансування тренінгів, анонімні системи звітів, що оцінюють загрози, і співпрацю шкіл з поліцією. Озброєння вчителів закон не передбачає. Документ проголосували за місяць після стрілянини в одній зі шкіл Флориди, де загинули 17 учнів. А напередодні по всій країні, зокрема в Вашингтоні, під Білим домом, мітингували школярі. Вони вимагали посилити контроль за використанням зброї в країні. Масштабні повені загрожують Хорватії через зливи і раптове танення снігу. Найбільше постраждало містечко Костайніца на кордоні з Боснією. З берегів вийшла місцева річка Уна. Вулиці опинилися під водою, підтоплені підвали. Влада оголосила надзвичайний стан. Тамтешні мешканці зводять барикади, щоб зупинити велику воду. Через сув ґрунту зруйновано 7 будинків. Синоптики попереджають, повені невдовзі дошкулятимуть і іншим регіонам. У німецькому Франкфурті на Майні чоловік знайшов у смітнику 8 мільйонів євро. Банкноти по 500 євро були запаковані у валізу. Гроші чоловік приніс до відділку поліції. Втім, з'ясувалося, що вони не справжні. Правоохоронці припускають, найімовірніше фальшивки призначалися для настільних ігор чи казино. Гроші пахнуть свіжою випічкою, принаймні в одному з банків у центрі Мілана. Просто у відділенні відомий кондитер відкрив крамницю з солодощами, щоб принаджувати клієнтів. Банки в країні масово зачиняють через кризу, а ті, що залишилися, змушені виживати як можуть. Головний тренд – зробити приміщення якомога затишнішим і нестандартним. Ми тут, і це складний, але особливий виклик. Думаю, я перший кондитер, який відкрив пекарню в банку. Я вперше бачу банк у поєднанні з кафе. Це досить незвичайно, цікаво і приємно. Ви йдете в банк, а на виході отримаєте ще й каву. У Японії різко зросла кількість злочинів, скоєних людьми похилого віку. Японські в'язниці стають схожими на будинки для літніх людей. Як місцеві буцегарні реагують на демографічні зміни? Дивіться далі. Цьому худорлявому дідусю 92. Щоранку він виснажений та прикутий до візка, повільно розтягується. Виконувати фізичні вправи йому допомагає доглядач. Так щодня тренуються десятки хворих в'язнів похилого віку. Серед них засуджені за вбивство, зґвалтування, підпал та інші тяжкі злочини. Проте для місцевого тренера вони лише пацієнти. Мені вже 65, я дуже скоро і сам потребую догляду. Я намагаюся не думати про те, що вони злочинці. Я всього лиш хочу допомогти старшій за мене людині. Ця в'язниця в японській префектурі Токусима більше нагадує притулок для літніх людей. Боротьба зі збільшенням злочинців у віці – справжній виклик для місцевої адміністрації. За даними японського уряду, майже 20% ув'язнених в країні старші 60. Для порівняння, у США 2 роки тому таких було втричі менше. Я страждаю на серце і тому часто непритомнюю. Цьому в'язневі 81. Його засудили за вбивство таксиста ще 60 років тому. Разом з іншими літніми злочинцями чоловіка тримають в окремому корпусі.
Я тренуюся щодня, особливо приділяю увагу ногам і стегнам, аби залишатися у формі та працювати після звільнення. Щоб підтримувати стан здоров'я таких в'язнів, японський уряд виділив близько півмільйона доларів. Гроші йдуть на оплату праці додаткового медичного персоналу. В'язниця – це виправно-виховний заклад, тому ми повинні спонукати ув'язнених до роботи. Якщо хвороба прикує їх до ліжка, вони вже не зможуть працювати. За статистикою, в Японії кожен з 4 колишніх засуджених віком за 65 повертається до тюрми протягом 2 років після звільнення. Олександра Осипова, Олександра Шмига, новини, телеканал Інтер. Свято вогню відзначають в Ірані. Цього дня місцеві жителі виходять з будинків, запалюють багаття і запускають феєрверки. Люди стрибають через полум'я і пригощають одне одного смаколиками. Це щорічна традиція перед Новрузом, святом весни. Вогняне дійство триватиме 5 днів. У Новій Зеландії тестують безпілотні летючі таксі. Такий транспорт може підніматися на висоту 900 метрів і розвиває швидкість до 150 км на годину. Крилате таксі здатне перевозити 2 пасажирів на відстань 100 км. Траєкторію польоту розраховують 3 бортових комп'ютери. В разі небезпеки у машини спрацьовує парашут. Пару тасманійських дияволів показали відвідувачам в американському зоопарку Сан-Дієго. Сумчастих привезли наприкінці минулого року зі звіринцю в австралійському місті Дабо. Весь цей час за ними наглядали ветеринари. Тасманійським дияволам по 2 роки. Працівники зоопарку розповідають, що вони мають різні характери. Дівчинка сором'язлива, а хлопчик навпаки товариський. Цей вид під загрозою зникнення, бо тварини хворіють на рідкісний тип вірусного раку. Шістдесятикілограмовий вилов. В австралійському містечку Перт літня жінка зловила рибу завдовжки 162 сантиметри, більшу за її саму. Майже 40 хвилин 3 чоловіків допомагали старенькій тягти морського окуня з води. На риболовлю жінку покликав її син. Бабця каже, що цього вилову її сім'ї вистачить на кілька місяців. А в Києві вже готові зустрічати квітучу весну. Цього року столицю прикрасять понад 13 мільйонів рослин. Зараз вони насолоджуються теплом в оранжереях, але вже поступово готуються до висадження. Як триває підготовка до весняного озеленення міста, бачила Катерина Сривкова. У цьому місці народжуються квіти, які з приходом тепла прикрасять столичні вулиці. За рік у цій оранжереї вирощують понад 800 тисяч рослин. І поки на дворі холодно і похмуро, тут вже панує справжня весна. Таких теплиць у Києві 10, по одній у кожному районі. Цьогоріч на вулиці столиці обіцяють висадити понад 13 мільйонів квітів та близько 140 тисяч кущів та дерев. Плануємо збільшити кількість цвітів і дерев, які збираємося висадити на території міста Києва, тому що від цього буде залежати, як буде виглядати міст. Частично закупаємо, більшу частину, звісно, вирощуємо самі. В оранжереї понад 50 тисяч видів рослин. Серед них лілії, бегонії, традисканції, чорнобривці і, звичайно, тюльпани. Аби вони розквітли рано навесні, цибулини висаджують ще до початку зимових холодів. Цибулина тюльпана висаджується в кінці листопада місяця. Її період дозрівання – це біля від 2,5 місяців до 3,5 місяців, в залежності від температурного режиму. Дбати про квіти – завдання непросте. Необхідно постійно підтримувати температуру 15-17 градусів та комфортну вологість. Узимку теплиці опалюють автономно, а перед тим, як висаджувати, квіти переносять до відкритих парників для адаптації. Навіть само поняття «теплічні умови», воно підрозуміває ідеальні умови. Все-таки окружаюча середа має кілька агресивних умов, особливо, якщо це рання весна, то це може бути і паляще сонце, і перепади температур. Тому ми стараємося акліматизувати рослини більш ніжні перед посадкою. Пані Алла каже, працює з натхненням, бо є заради чого. Самая большая радость – это благодарность людей, которые приходят и говорят, «Боже, какую вы красоту делаете! Боже, спасибо!» Вот это, наверное, тот пик, та вершина работы, ради которой стоит иногда испачкать руки. Висаджувати рослини на вулиці міста візьмуться, щойно потепліє. Крім того, планують влаштувати кілька квіткових виставок і тематичних клумб. Катерина Сривкова, Сергій Ведмідь, новини, телеканал Інтер.
Ну, наша команда просто зараз теж знову береться до роботи. Наступний випуск представимо о 17:40. Вдалого дня і до вечора.